29-та річниця Україна відзначає День Незалежності. По всій країні урочисті заходи. У центрі столиці волонтерський марш військових. Поза як параду не було, збиралися самостійно. Головна умова – жодних політичних стягів. Як День Незалежності відзначають ті, хто за неї воював. Борис Сичалко. До початку ходи ще добрих хвилин 40. Втім, в парку Шевченка, звідки і повинен розпочати рух марш, уже яблуко ніде впасти. Учасникам ходи грають патріотичні пісні. Хто відважний, нехай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. Всі разом вигукують кричалки. Одна, єдина, соборна Україна! Шановні учасники маршу, ми починаємо формування колон згідно схеми, котру публікував оргкомітет. Оргкомітет – це ветерани. Головна вимога акції – відсутність політичних гасел. Бо сьогоднішнє – це про незалежність, а не про політику. Якщо у вас є захисні маски, антисептики, будь ласка, користуйтесь ними. Багатотисячний марш рухається без жодних політичних прапорів і без жодних політичних гасел. Попереду маршу йдуть родичі загиблих героїв, потім за ними йдуть військовослужбовці, які поранені на війні, і вже за ними йдуть ветерани, а слідом – волонтери. Ходу зустрічають зі слізьми. Складно реагувати інакше, коли повз приходить кілька сотень мам, дружин і дітей із фотографіями синів, чоловіків і татусів. Він мені дзвонив, вже ранений. Ну, я так поняла, що він подзвонив попрощатися. Він сказав, що він не добіжав 20 метрів до сепарського блоку. Слідом йдуть ветерани. Хочемо підтримати всіх, хто воював за незалежність України. Хочемо їм подякувати. Ви знаєте, яке сьогодні свято? Свято України. Ми, люди, пишаємося нашою незалежністю, хочемо, щоб наша малеча ідентифікувала себе як українці, як вільна, любляча, миролюбива нація. Частина тих людей, які стоять, нас зустрічають, і ті діти, які дарують квітки, подарували квітку, наприклад, не мені, а моєму побратиму, то я кажу, нам подарували, це наша штука, і для мене це дуже важливо. Тому ті люди, які не йдуть в коробці, а стоять обабіч, це також частина нашого двіжуха, нашого маршу. Тричі! Що для вас означає незалежність? Це, по-моєму, означає для всіх українців. Це свобода. Свобода нації нашої. Це ідентичність моя. Я пов'язую вже нарешті з Днем Незалежності 14 року. Я вже точно знаю, що це не вихідний. Це свято, яке ми виборюємо. За цей день наша дитина Сергій віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Що хочете донести сьогоднішнім маршем? Що ми є, ми тут, ми нікуди відсюди не дінемося. Україна вижила, слава Богу. Вижила, виросла серед подорослих села. І з Днем Незалежності киян, ну принаймні тих, які беруть участь у ході, привітала навіть погода. Посеред акції розпочався незначний дощик, але ж не дарма в Україні кажуть, дощ – то на щастя. Кінцева точка маршу – Майдан Незалежності. І традиційно вже людей на марші так багато, що доки голова колони доходила до Майдану, її хвіст ще маршував бульваром Шевченка. Борис Сичалко та Віктор Зеленков. Програма «Вікна» СТБ.